Ми вітання на ІСТВ «Час новин». Головні факти на 12.45. Дозволити продаж землі в турборежимі не вийде. Сьогодні день у парламенті почався із гарячих дискусій навколо відкриття цього ринку. Більшість опозиційних фракцій та груп не проти ринку землі. Але кожен має свої зауваження, і тому наразі виступають проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Водночас під парламентом аграрії та представники політичних сил влаштували масовий мітинг. З подробицями Василь Сефянюк. Вітаю, Петре. Справді, земельна тема сьогодні питання номер один. І тут, у залі під куполом, в сесійних кулуарах парламенту, а також і під стінами Верховної Ради. З самого ранку депутати сперечалися. В сесійній залі ще до 10-ї години навіть були вивішили плакат, потім довелося їх зняти. Також було гаряче і під парламентом. Тут зранку зібралися люди і привезли навіть з собою сільгосптехніку, переважно трактори. Це і Всеукраїнська аграрна рада, представники Національного корпусу «Свободи», «Правого сектору». Люди, окрім прокурорів, також мали і плакати з вимогою і закликою до депутатів не продавати землю сільськогосподарського призначення. А от в залі під куполом питання землі теж було головним. Парламентарі запаслися плакатами і інформаційними бюлетенями, зранку роздавали своїм колегам. Спершу «Батьківщина» із закликом «Ні продажу української землі». Юлія Тимошенко була на трибуні, а депутати з її фракції навколо неї. І звернулися до колег з проханням, аби ті спершу підготували відповідний продуманий законопроект, який би підтримало українське суспільство, ну а вже потім можна було б і запроваджувати ринок. Ну а поки, на думку Юлії Тимошенко, варто продовжити ще мораторій. Ось її слова, до вашої уваги. Сьогодні аграрії всієї країни повстали. Ми вимагаємо зняти з розгляду всі без виключення закони про продаж землі і продовжити на один рік мораторій, щоб визначити стратегію держави, як нам бути з нашою землею. Підтримайте це і не допустіть розпродажу землі. Ідею з плакатами підтримали і інші депутати, приміром, опозиційній платформі «За життя». Теж вийшли всі депутати до центральної трибуни, але, на відміну від «Батьківщини», вимоги в них були дещо інші. Ну і під час своїх виступів слів вони не добирали і навіть не цензурні використовували. Ось їхні аргументи, пропоную вам послухати. Не вийде. Хрен вам, а не земля України. Запомнили? А хто не розуміє по-русски, я переведу. Дідька лисого ви отримаєте, а не землю України. Понятно так? Понятно, да? Поэтому закликаю всіх об'єднатися заради захисту нашої землі. Свою позицію озвучили і в «Європейській солідарності». Там теж наполягають, що законопроекти потрібно ретельніше більш підготувати, аби ринок землі, який повинен запрацювати в Україні, був такий, що не наніс шкоди ні українцям, ні, власне, самим аграріям і фермерам. І ось думки представників цієї фракції. До вашої уваги. Ми не будемо голосувати за закони про дерибан землі. Ми за ринок землі, але коли український селянин буде захищений, мінімальна ціна буде високою, український фермер буде захищений і буде мати пріоритет. А ті, хто хочуть скупити землю шматками, площею Ліхтенштейну чи Андори, не будуть мати змогу це зробити. Ну, зрештою, випустивши емоції пар, депутати дещо вгамувались. Додам, що самих законопроєктів щодо запровадження ринку сільськогосподарської землі в Україні сьогодні порядку денному парламенту немає. Є інформація, що їх розглядатимуть завтра, адже у найбільшій фракції також досі немає згоди. І там немає більшості, яка б готова була проголосувати за запровадження повноцінного ринку сільськогосподарської землі. Крім того, сьогодні депутати ще й говорили про війну на Донбасі і способи досягнення миру і повернення наших територій. Приміром, у «Голосі» наголосили, що зараз є кілька варіантів, як це досягнути. Це військовий шлях, який нам неприйнятний. Є шлях, який пропонує зараз президент і його команда, на думку Святослава Вакарчука. Це теж не підтримує більшість українців. І варто йти третім шляхом, тобто збудувати сильну країну і економіку, і вже тоді на умовах України повертати ці території. Ось ще думки «Голосу» до вашої уваги. Знайти в собі сили, зібратися, підняти нашу економіку, зробити так, щоб Україна була готова до викликів, які стоять перед нею, і разом всією країною на українських умовах встановити мир і повернути окуповані території. Просимо від парламенту стати нарешті місцем, який виробить цей чіткий проукраїнський план. Окрім таких виступів, сьогодні народні обранці, звичайно ж, і розглядають законопроекти. І один з таких важливих законопроектів – це щодо ринку електроенергії в Україні. Саме над ним зараз депутати і працюють в залі під куполом.
Петре. З нами був Василь Сафіонюк. Дякую. Після неспокійного понеділка, коли окупанти 16 разів обстріляли позиції українських військових, ніч минула спокійно. На передовій триває розведення військ. Нині розводять на Донеччині, на третій ділянці Богданівка-Петрівське. За три дні загалом ми вивели вже 42 бійців, а також півсотні одиниць стрілецької зброї і три бойові машини піхоти. Щоправда, бойовики з іншого боку фронту не дотримуються домовленості. Приміром, у неділю обстріляли українську вантажівку з продуктами. На щастя, ніхто не загинув. Четверо бійців дістали травми. Цей випадок зафіксувала моніторингова місія ОБСЄ. Українці можуть стати законотворцями, заявив перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі програми «Свобода слова» на ICTV. Відповідні правки до основного закону, що дозволять громадянам формувати порядок денний для влади, вже в Конституційному суді. Водночас дискутували про зустріч в нормандському форматі. Дати поки немає. Усі подробиці далі. Розведення військ на визначених ділянках та застосування формули Штайнмаєра – це дві основні умови, які виконала Україна для проведення зустрічі у нормандському форматі. Однак досі дати саміту немає. В ефірі «Свободи слова» міністр закордонних справ наголошує, дату зустрічі ще обговорюють, бо згоди мають дійти усі чотири сторони – Україна, Росія, Франція та Німеччина. Росія загнана в кут. Ви знаєте, що канцлер Німеччини сьогодні дзвонила Володимиру Путіну, і я впевнений, що якраз була про це розмови. Коли і як ми можемо зустрітися. Навряд чи вдасться досягти якогось серйозного значного прогресу, але з іншого боку, не спробувати не можемо, ми не можемо перед народом. Україна не має жодних гарантій, навіть після проведення нормандського саміту, наголошує нардеп Михайло Забродський. Не озвучення, ні питання, які обговорюватимуть президенти чотирьох країн, невідома риторика, з якою Володимир Зеленський виступатиме на зустрічі. Нема дати, значить нема факту зустрічі. Наскільки я розумію, зміста і переліка питань зустрічі теж нема. Ми навіть не знаємо, про що ми будемо розмовляти. План є, наголосив Пристайко, не озвучують, щоб не зірвати важливі перемовини. Прокоментував міністр і заяви російських політиків з приводу підписання підсумкового документа саміта. Наголосив, радники підготували короткий звіт, який зафіксує лише результати обговорення. Жодних нових умов із сторонами не погоджували. Тим часом Сергій Соболєв зауважив, на саміті Росія буде ставити Україні жорсткі умови. Наполягатиме на виборах на Донбасі і змусить Україну відмовитися від рішення Стокгольмського арбітражу, за яким «Газпром» повертає нам мільярди. І так президент має сформувати свою лінію аргументів. Цей план повинен бути узгоджений всіма громадськими ініціативами, і це повинна бути позиція країни. Не може бути такого, щоб в парламенті цей план далі критикувався. Паралельно з підготовкою до нормандської зустрічі кипить робота і в Верховній Раді. Зокрема, готують низку документів, які визначать українців законотворцями на рівні з нардепами та президентом України, заявив Руслан Стефанчук. Для цього потрібно внести зміни до Конституції. 5 основних напрямків. Насамперед, те, про що ми говорили, це питання всеукраїнського референдуму. Потрібно віддати велику увагу і місцевим референдумам питання так званих народних ініціатив. Вони можуть бути як на законодавчому рівні, так і електронні петиції, так і інші речі, які існують сьогодні в світі. Українцям нададуть право вето на рішення та відкликання посадових осіб. Впродовж ефіру глядачі у студії відповідали на питання, чи підтримують розведення військ. У студії 71% за, 29% проти, а от результати онлайн-опитування протилежні. Проти розведення 72% українців, підтримують лише 28%. Наталія Кулик, «Факти», ICTV. У Росії 6 кримчан засудили у так званій справі «Хізбут Тахрір» до різних термінів у колонії суворого режиму. Суд звинуватив чоловіків в участі в Ялтинському осередку терористичної організації і замаху на захоплення влади в країні. Найбільший термін – 19 років – дістав Муслім Аліїв. Нагадаємо, у 2016 році окупаційна влада Криму почала гоніння проти учасників релігійного руху «Хізбут Тахрір». Тоді ж були затримані всі 6 фігурантів справи. Після оголошення вироку захист має 10 днів на його оскарження. За словами адвокатів, їхні підзахисні свої провини не визнають. І вже відзавтра у Конгресі Сполучених Штатів почнуться відкриті слухання у справі про імпічмент Дональда Трампа. Колишній радник спецпредставника з питань України Курта Волкера Крістофер Андерсон підтвердив, що Трамп відхилив рекомендації експертів Держдепартаменту та Білого Дому негайно оприлюднити різку заяву на підтримку України після того, як Росія напала на українські кораблі у Керченській протоці. Дії Кремля тоді публічно засудили лише держсекретар Майк Помпео та представниця США в ООН Нікі Гейлі.
Раніше стало відомо про інші спрямовані проти України дії Трампа. Сполучені Штати заморожували військову допомогу Києву саме з політичних причин, засвідчила у Конгресі помічниця міністра оборони США з питань України, Росії та Євразії Лора Купер. Вона підтвердила, адміністрація президента Дональда Трампа вимагала від української влади заяву про розслідування проти сім'ї Байденів. Держдепартамент, Пентагон та інші установи були проти такого підходу, наголосила Купер. На Близькому Сході загострення. Ізраїльтяни та палестинці обмінялися ударами. На цьому відео камери спостереження. Палестинська ракета влучає по доволі напруженій трасі ізраїльського порту Ашдода. Дивом ніхто не постраждав. Всього ж із сектора Гази запустили 50 ракет. Ізраїльська протиповітряна система «Залізний купол» змогла перехопити лише 20 з них. Сирени протиповітряної оборони і тривоги спрацювали сьогодні вранці ще й у Тель-Авіві та його містах-супутниках, а також Ашкелоні. Ракетами палестинці відповіли на авіаудари, яких Ізраїль завдав напередодні по палестинській та сирійській території. Під час одного із них у секторі Гази загинув лідер угруповання «Ісламський джихад» та його дружина. Під час іншого в Сирії його син. Японія заарештувала активи «Газпрому» на вимогу «Нафтогазу». Йдеться про заморожування рахунків компанії «Газ Ейша Кепітал», яка випустила облігації для російського «Газпрому» в японських єнах. Арешт наклали в рамках виконання рішень Стокгольмського арбітражу. Нагадаю, Україна виграла там позови проти Росії, яка заборгувала нам 3 мільярди доларів та відмовляється платити. У новому позові, поданому до Стокгольмського арбітражу, українська компанія висунула вимоги на понад 12 мільярдів доларів. Надзвичайний стан у селищі Чкалівське на Харківщині. Там і досі не добудували міні-котельні, які мали подавати в будинки тепло. Схожа ситуація і в райцентрі Куп'янськ. Там через холодні батареї на 2 тижні продовжили школярам канікули, адже комунальники і досі не уклали угоду з «Нафтогазом». Як рятується у холоднечу понад 35 тисяч жителів і коли врешті буде тепло, розкаже Тетяна Доцяк. У шкільних класах 10 градусів. Навчальний процес зупинено. Учні другий тиждень на вимушених канікулах. Під школою Куп'янську райцентрі на Харківщині батьки дітей вимагають від директора негайно вирішити проблему з опаленням. У некоторых детей будет и ДПА, и ЗНО. То есть нужно готовиться, как это будет происходить. То есть если они даже выйдут там, в начале декабря, это будет 3 недели. За 3 недели это нужно пройти программу 2 месяцев. З 10 шкіл у місті опалюють лише 4. Їм тепло подають твердопаливні котельні, каже директор. Ця школа, як і все 30-тисячне містечко, чекає, поки основна міська котельня отримає газ. Хорошо тут мало, само собою зрозуміло. І для вчителя важко, і для дітей, будемо говорити, теж важко. Ну, а варіантів на сьогодні ж ніяких немає. Кілька десятків городян пікетують мерію. З 3 лікарень міста опалення отримує 1. Та й там у палатах холодно. Потужності альтернативної котельні не вистачає, щоб обігріти весь медзаклад. Не хватає цього тепла, тому що твердий топливний котел не дає тої мощності і обогріву, яка б желательно була. Але, тим не менше, благодаря тому, що хоч на твердому топливі котел працює, хоч батарея, як говориться, чуть теплий. У мерії пояснюють, «Нафтогаз» і досі не виділив місту лімітів на газ. Обласне комунальне підприємство, яке забезпечувало містечко теплом впродовж 2005-2017 років, заборгувало газовикам 300 мільйонів гривень. Нині воно у стані ліквідації. А новостворене комунальне підприємство брати на себе борги попередників не захотіло. «Нафтогаз» вимагає, щоб їх сплатили обласна рада або місцева громада, інакше лімітів на газ не буде. Наша позиція чітка, тому що ми не беремо ні копійки цього долу. И мы не обязаны его брать. И мы не берем на себя, и мы не имеем, скажу так, морального права, по большому счету, вешать эти долги, которые были сформированы областным коммунальным предприятием. Аналогічна ситуація і в Чкалівському. Через відсутність опалення у селищі оголосили надзвичайний стан. Пимо, ось бутилочки наливаємо, гарячої водички і ванну он купили, дуйчик. І гріємося під ватним одіялом на диванчику. З холодними батареями зо 3 тисячі жителів. Велика котельня, яка раніше обігрівала місто, також без газу. Замінити її мали 4 невеличкі твердопаливні котельні, та працює нині поки лише 1. Тепло житлові будинки мали подавати ось такі міні-котельні. Однак їх і досі не здали в експлуатацію.
реалізацію. Готовність проекту 80%. Підрядники готові завершити роботу лише за місяць, однак за умови фінансування. Його потрібно закінчити і буквально там в кінці декабря, може бути в середині января, брати і вводити в експлуатацію. Я думаю, обласні депутати підтримують і будуть виділено все-таки ці 6 мільйонів. Без газу грудень люди не переживуть, каже голова ОТГ. Тож разом із колегами оббиває пороги обладміністрації. Там врешті запевнили, нинішнє комунальне підприємство погодилося взяти на себе борги попередників. Днями з «Нафтогазом» підпишуть угоду, газовики виділять ліміти і до понеділка у всіх будинках буде тепло. Якщо ні, люди обіцяють мітингувати біля адміністрації президента. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти АСІТІВ. «Нафтогаз» підвищив ціни на газ для населення на 14%. Отже, у листопаді блакитне паливо для населення коштуватиме 4899 гривень за 1000 кубів, і це без ПДВ. Про це повідомляє прес-служба компанії. Там називають, що це найнижча з 2016 року ціна на газ для населення в листопаді. Водночас додали, що вона вища за ціни на умовах газовий запас. Тож споживачі, які скористались цією пропозицією, зекономлять свої гроші. Державний концерн «Антонов» вперше за 4 роки продав літак. Держпідприємство «Спецтехноекспорт» погодило контракт на поставку вантажника Ан-178 Національній поліції Перу. «Антонов» запропонував ліпші умови. Окрім ціни, це й розширена гарантія, коротші терміни поставки і навіть навчання персоналу. Подробиці угоди не повідомляють, але у відомстві переконані, що вона відкриє для нас латиноамериканський ринок. Ан-178 – наша найновіша розробка вантажного літака. Може підійматися на 12 кілометрів і перевозити 18 тонн вантажу. До того ж, невибагливий до аеродромів, може сідати навіть на ґрунтові смуги. І дивіться далі. У Миколаєві можуть закрити кінно-спортивну школу. Власникам тварин невигідно давати їх для тренувань. Вони повернулись за кордону, щоб будувати свою країну. Креативна молодь створює в Україні сучасні прибуткові проекти. Українці стали першими на міжнародних змаганнях з плавання Ocean Man. Наші плавці випередили сотні учасників. Справжня зима завітала до американських штатів Айова, Іллінойс та Небраска. Потужні снігопади у Чикаго сповільнили рух громадського транспорту. Примусили повільно рухатися водіїв і на заміських дорогах через слизьке покриття. Сталося кілька невеликих ДТП, люди, на щастя, не постраждали. На одній із трас Небраски пожежну машину розвернуло поперек дороги, і вона на кілька годин заблокувала рух. Синоптики кажуть, сніг, що принесли холодні повітряні маси з Арктики, розтане вже сьогодні. До нових форм протесту вдалися прихильники від'єднання Каталонії від Мадрида. Напередодні вони перекрили на кордоні дорогу, що сполучає Іспанію з Францією. Рух заблокували в обох напрямках. Утворилися багатокілометрові затори. Поштовхом до нової хвилі протестів став вирок каталонським політикам, яких засудили до ув'язнення за організацію референдуму щодо відокремлення регіону. Організаторами акції на кордоні стали активісти протестної платформи під назвою «Демократичне цунамі». Акцію солідарності їхні соратники провели і в столиці Каталонії – Барселоні. Сотні людей заблокували там кілька важливих вулиць. Права каталонців не поважають, не дозволяють нам висловлювати свою позицію, перешкоджають із самовизначенням. Та ми маємо на це право, і тому виходимо на вулиці. Один із найвідоміших політологів світу Френсіс Фукуяма розповів про своє бачення України. Напередодні він разом із професором Стенфордського університету Еріком Дженсеном провів навчальний курс для 50 народних депутатів. Їх вчили державного управління на основі успішних кейсів різних країн світу. Френсіс каже, серед нардепів чимало лідерів. Це нове покоління, яке справді може змінити Україну. На думку політолога, нині Україна переживає унікальний момент становлення і не має впустити можливість стрибнути у розвитку. Френсіс навіть дав передбачення щодо України на 5 років. Я вірю, що за 5 років Україна зможе подолати корупцію, покращити економічну ситуацію, якщо не буде так концентруватися на Донбасі та Криму. Ситуація там навряд чи розв'яжеться. На мою думку, там не відбудуться позитивні зміни так швидко. Тому Україні краще сфокусуватися на створенні демократії. Тоді за 5 років Україна буде в набагато кращому становищі, ніж нині.
Ну, я б сказав, що Україна не лише в руках молодих політичних лідерів, а загалом в активному, патріотичному і креативному громадянському суспільстві. От, приміром, чимало молодих людей зараз повертаються в Україну. І не тому, що тут різко стало краще жити. Просто хочуть вдома втілювати проекти, хочуть будувати країну своїми руками та ідеями. Потенціал для розвитку шукають на місці, до прикладу, участь у різноманітних грантах чи проектах. Наші герої доводять, що Україну можна робити успішно. Цей кам'яний віадук – найвідоміше місце Теребовлі. У княжому місті є ще замок та з десяток туристичних локацій. Степан Зелінський повернувся сюди з Польщі розвивати туризм. Саме на ньому місцева громада за рік заробила 220 тисяч гривень. Люди активно виграють гранти. За американські гроші облаштували прокат велосипедів. Ми закупили 20 велосипедів, також велопарковки, навіть лавочки з сонячними батареями, щоб трошки облагородити власне території в місті. І щоб не тільки туристи, а й міщани мали десь зарядити свої гаджети. У містечку з'явилися велосипедні маршрути. Тут частково облаштували туристичні локації, реставрують архітектурні пам'ятки, відкривають інтерактивні музеї. За рік Теребовлю відвідало 6 тисяч туристів. Та це транзитні гості. В місті ніде переночувати. Під цими лежаками знаходяться вулики з бджолами. Сон на вуликах та цілющі медові наїдки. Марта Смільницька – одна з перших, хто перелаштовує власне господарство під туристичні потреби. Тут тільки мед наш з нашої пасіки і сушена малина, яку ми закуповуємо місцевого чоловік, виробляє також на Теребовлянщині і ми в нього закуповуємо. У Теребовлянську об'єднану громаду увійшло 26 сіл. Вони невеликі, але намагаються шукати нові способи розвитку. І головне, тут зрозуміли, якщо місцевих грошей не вистачає, завжди можна знайти грантові. За рік залучили понад 5 мільйонів гривень. Ми розвивали більше 10 проєктів. Це є великі проєкти, і дрібні проєкти розміром від 150 тисяч гривень і аж до 2,5 мільйонів гривень. Євгенові 35. Чоловік навчався в Німеччині та США, має гарну освіту та приїхав на Прикарпаття розвивати місцеве село. Його овеча ферма на Коломийщині працює кілька місяців. З вівчарства можна мати все, починаючи з шерсті, шубнини, з м'яса, з молока, ну і субпродуктів. Фактично, це безвідходне виробництво. Весною тут працюватиме сироварня. І для її роботи Євген залучатиме і селян. У них купуватиме і кров'яче молоко. Тут в цьому котлі буде варитися сир. Котел поки що невеликий, тільки на 100 літрів. Станіславівка – село віддалене. Роботи немає, тому корови тут чи не єдиний заробіток. Приклад Євгена надихнув місцевих розвивати і своє виробництво. Богдан 5 років працює на фермі в Данії. Планує цей досвід передати прикарпатцям. Як мій фермер розказував, все маленьких ферм, кожна хата мала там, я знаю, по 50 корів, по 100, і кожен займався якимось сільським господарством. Хто хотів, розвивався свій сімейний бізнес, і великі ферми почали створювати. Овеча ферма Євгена чи туристичний потенціал Теребовлі, який рухає Степан – приклади успішної активності прикарпатців. Коли люди не чекають на допомогу, а самі розвивають не просто села чи міста, а цілі регіони. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, «Факти ICTV». У Миколаєві під загрозою закриття кіноспортивна школа. Без тренувань ризикують залишитися понад 60 юних спортсменів, а коней продадуть. Власник тварин державного племінного заводу вимагає від школи, котра їх орендує, оплатити хоча б корм. Школа гроші має, але не платить. Хто і чому не може порозумітися, з'ясовувала Олена Горячева. Через фінансові проблеми під загрозою закриття Миколаївська кінно-спортивна школа. 63 юних вихованці залишаться без тренувань, а 16 коней продадуть. Єлизавета Виговська за 5 років занять стала кандидатом у майстри спорту. Без спортшколи шлях до змагань, а відтак і зростання для неї закритий. Якщо закроють колос, то я не маю права участвувати в змаганнях, тому що спортсмен должен чиститься в какой-то спортивной организации. Чувство безнадёги, потому что очень много вкладывалось своих денег в это все, и чтобы это просто забрали. Ну, как бы, это животное, которое я люблю. Власник тварин, кінерозвідний завод, вимагає від спортшколи «Колос» 450 тисяч гривень хоча б за годівлю коней. Інакше підприємство змушене продати їх. Це велика сума убитку, але кормити просто лошадь, яка завтра не буде предоставляти цінність в спорті, це просто заводить підприємство в огромнішу яму в убитку. Ми виставляємо оптову ціну 26 тисяч гривень.
і продаємо всіх. Підприємство 60 років розводить тварин, але нині не надто успішно. Не вистачає грошей на ремонт конюшень і обробку полів, корми купують у борг. Але ж за багаторічною домовленістю спортсмени користуються кіньми і полями для тренувань безкоштовно, а співробітники підприємства доглядають за скакунами і годують їх. Люцерна є в обід, один раз в день, да, один раз в день, але це достатньо. Тобто сіно утром дається, підстілка є у лошадей, регулярно міняється. В течение 10 місяців ми фактично займаємося на них безплатно. Содержання коня стоїть 5 тисяч гривень в місяць. У січні область виділила школі 450 тисяч гривень на всі потреби. Але керівництво вирішило їх не витрачати. Директорка переконує, що немає законного права переказувати гроші на утримання тварин. Про це й листувалась із обласною радою 10 місяців. В цьому році наша школа не обращалась ні к депутатам, ні к кому. Появляється 450 тисяч. Считається за пороговая сума. Підписати договор о сотрудничестві я не можу. У обласному управлінні спорту впевнені, що спортшкола таке має право підписувати угоду із власником коней і переказувати гроші. Інакше наприкінці року їх повернуть до бюджету. Директор школи повинен сам підписати угоду з будь-яким підприємством для організації навчально-тренувального процесу. А коли я буду вказувати директору, з ким підписувати угоди, ну, то для чого потрібен сьогодні директор? Розрубати цей гордіїв вузол хотіли на спільних зборах батьків, чиновників і обласних депутатів. Але після жвавих дискусій кожна сторона залишилась при своєму. Начальник управління спорту пообіцяв рекомендувати товариству «Колос» звільнити директорку спортшколи. А заступник голови облради готовий забрати гроші і тренерів до іншої спортшколи. Олена Горячева, Даніїл Сліж, «Факти», ICTV. Українці стали першими на міжнародних змаганнях з плавання «Оушенмен». Цього разу вплав підкорювали Середземне море на Кіпрі. Участь брали як професійні спортсмени, так і аматори. Українцям вдалося випередити сотні учасників на усіх дистанціях змагань на 10 кілометрах 5,2. Спека плюс 29 та абсолютний штиль в морі посприяв запливу. Переможці отримали безкоштовну участь у фінальних змаганнях «Оушенмен» у Мексиці. Тут насправді ідеальні умови, тому що тут немає хвиль, сонце, чиста, приємна вода. Я ставив задачу виграти. Мені було принципіально важливо це зробити. Звісно, приємно, коли ти припливаєш першим, неважливо на яких соревнованнях. І вдвойне приємно, якщо тебе на берегу чекають ребята, які тебе підтримують, близькі твої рідні. Це перші змагання «Оушенмен» саме на Кіпрі. У нас понад 500 учасників і близько 150 з них з України. Ваші аматори дуже сильні. Вчора були естафети у морі, ми з командою теж пливли, але українці усіх випередили. Рекордні продажі на Алібаба в День холостяків 11 листопада тимчасово обвалили «Приват-24». Платіжна система просто не впоралася з кількістю транзакцій. Воно і не дивно, адже вчора було занадто багато одночасних запитів під час оплати на Аліекспрес. За попередніми оцінками, близько півмільярда покупців. Такого ажіотажу світ не знав вже давно. За час 24-годинного розпродажу компанія виручила понад 38 мільярдів доларів. Нагадаю, День самотніх людей, бо День холостяків – це аналог Чорної п'ятниці в Китаї. Студенти вигадали його в 90-ті роки на противагу Дню Святого Валентина. Саме в цей день, 11 листопада, інтернет-гігант Alibaba влаштовує масштабний розпродаж ще з 2009 року. І ще один крок до покриття інтернетом всієї планети зробила компанія Ілона Маска SpaceX. Напередодні ракета успішно вивела на орбіту одразу 62 супутники Starlink. Нагадаю, загалом для всесвітнього інтернету таких апаратів запустять 12 тисяч. Вони будуть забезпечувати доступ до глобальної мережі навіть у найвіддаленіших куточках планети. Ну, а ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 15:45. Хорошого дня.